Інфекційне відділення саме сюди потрапив 47-річний житель села Нагірне, що на Дубенщині. Чоловік не наважується показувати своє обличчя та називати себе. Каже, що не хоче розголосу у селі. Не знає він точно і після чого йому стало зле. Я думаю, що це від м'яса. Купив на ринку м'ясо, приготовив там суп таке, холодець, коротше, поїв. Почалося оце понос таке є. Там можна сказати, що і не було такого, але ж саме головне кепка була блювота. А після того, вроді би нормально, поїхав на навчання, відвчився і почалися ці проблеми. У інфекційному відділенні повідомили, що перші симптоми у чоловіка з'явились майже 2 тижні тому. Спочатку його направили в обласну лікарню, а після результатів лабораторного дослідження вже сюди. На даний час він почуває себе, можна сказати, незадовільно ще, оскільки зберігаються симптоми і двоїння в очах, і утруднене ковтання, і загальна слабкість ще його турбує. Але в загальному динаміка позитивна. В обласному лабораторному центрі стверджують, що це вже другий випадок захворювання на ботулізм у цьому місяці і третій з початку року. Причиною можуть стати будь-які продукти та зазвичай це домашня консервація. Увагу потрібно звертати найперше все ж таки на домашню консервацію. В домашніх умовах дотриматися всіх вимог стерилізації для того, щоб вбити бактерію неможливо. І потім люди зберігають ці консерви в невідповідних умовах, в теплих приміщеннях, тривалий час. Збудник не змінює ні смакових властивостей. Також і на запаху продукту збудник теж не змінює. Врятувати хворого на ботулізм від смерті може лише сироватка. Її чоловікові довелося купувати за власний кошт. Як повідомила у телефонній розмові головний спеціаліст обласного управління охорони здоров'я Людмила Яценя, препарат з міністерства не надходив. Придбати його можна лише в аптеках. Вартує він від 4 тисяч гривень. Галина Баранчук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.